Це кадри фінального поєдинку Чемпіонату Європи в травні з параармреслінгу. Спортсмен з Тернопільщини Володимир Гродік виборов золото, перемігши в категорії плюс 85 кілограмів. Після повернення з чемпіонату Володимира привітав з перемогою начальник Тернопільського регіонального центру інваспорт Віктор Федорчак. Вітаю! Дякую! Молодець! Ми вболівали, тому що знаю з попередніх результатів. Грузинська команда досить сильна, і якраз він попав у фінал спортсменам з Грузії. І ми дивилися у відео, як він бореться, переживали. От, тому що коли вийшов грузин, бачите, ніби комплекція цього спортсмена навіть така більш масивна, але наш спортсмен переміг і став чемпіоном. Звичайно, це радість, це супер взагалі. Володимир Гродзік розповідає, грузин, якого вдалося перемогти у фіналі, наразі чинний чемпіон світу. Так, це перший місце чемпіонату Європи. Це була дуже важлива перемога, оскільки я довго про це мріяв і довго без цього йшов. Армреслінгом Володимир почав займатися у 2008 році. Паралельно також займався легкою атлетикою – штовханням кулі. І непогані були, між іншим, в нього результати, він досягнув до нормативу майстра спорту. Але цей параарм спорт все ж таки його більше притягував. І він досить серйозно до цього став, тренувань практично не пропускає. Тренує Володимира ще один тернопільський чемпіон світового рівня, срібний призер Всесвітніх ігор з єдиноборств Вадим Стецюк. Тренування відбувається 2-3 рази на тиждень по кілька годин. Тренування спрямоване на розвиток сили. Це називається розведення в кросовері. Тут працюють грудні м'язи, які потрібні при боротьбі. Володимир каже, після перемоги на чемпіонаті Європи серед головних цілей – золото чемпіонату світу. Спортсмен планує представити Україну на чемпіонаті в Молдові в серпні цього року. Це мій спосіб життя, це частина мене. Оксана Максимлюк, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопіль.